На майданчику біля сходинок каскаду фонтанів «Райдуга» монтують великі намети. Тут буде представлена локація столичного фестивалю «Made in Ukraine». Він об'єднує виробників зі всієї України. Спектр найрізноманітніший – від вуличної їжі та напоїв до одягу або якихось виробів. Декоратори готують етнічні фотозони, над однією з конструкцій розвішують барвисті стрічки та ліхтарики. Будемо робити праздник, показувати, як ми відпочиваємо в Києві, в центрі міста. Вот, привезли свой праздник в Запорожье. Сегодня концепция – это осень. У нас на прошлых выходных был фестиваль в Киеве, тоже Made in Ukraine, вот, осень. Будет сено, тыквы, цветы, в общем, такая осенняя теплая атмосфера. Якщо втомилися, у парку внизу розкладають сіно для відпочинку. До речі, на цій галявині буде медовий кут. Здесь у нас буде около 15 ульев. Здесь у нас будут профессиональные пасечники, которые объяснят, каким образом появляется из цветов мед. Здесь будут представлены несколько пчеловодов, которые представлены масса разных сортов меда. Все это можно будет попробовать. Концепцию проведения Покровского ярмарку та Дня міста, власне, змінили цього року. З набережної ярмаркова площа переїхала на стадіон по сусідству. Ось в цих наметах будуть представлені райони міста та області. А тут працівники тягнуть електричний кабель для живлення цієї сцени. На ній виступатимуть місцеві колективи, та потужність треба зовсім не іграшкова – 40 кВт. Тут основна робота раніше зробили, в основну роботу. Протягнули всі сили, тепер ще генератор привезуть, поставять. Потім генератор запитаємо на цю всю лінію від генератора, і буде все працювати. Все буде добре. Мабуть, головна прикмета цьогорічних свят – різноманітність та насиченість програми. Організатори намагались врахувати будь-які смаки. Ми намагалися цього року зробити так, щоб ярмарок і святкування Дня міста стало, знаєте, ну, більш, скажімо, розважальним та культурним. Щоб це було не просто вихід на пікнік, а ще можна було дізнатися якусь культурну складову інформацію. За всі два дні, мені здається, будь-хто з будь-якими смаками зможе знайти для себе щось цікавеньке. Завершується і монтаж великої сцени. Перед нею буде козацький ярмарок. Майстри зі всієї України представлятимуть власні вироби. Проте про всі цікавинки краще дізнатися самим, завітавши на свято. Артур Туркін, Дмитро Драгунов, телеканал Z.